Минулої доби ворог зі ствольної та реактивної артилерії, танків та мінометів обстріляв щонайменше 15 населених пунктів Харківського, Куп'янського та Чугуївського районів. По місту Вовчанську було завдано авіаудару. У Куп'янську під обстрілом перебував приватний житловий сектор. Пошкоджені будинки, сталися пожежі. Внаслідок обстрілів селища міського типу Дворічної Куп'янського району пошкоджено приватний будинок. Сталася пожежа. На жаль, загинув 68-річний цивільний чоловік. У Вовчансько-Чугуївського району ворог обстріляв центр первинної медико-санітарної допомоги. Пошкоджено будівлі лікарні, гаражі та автомобілі. Внаслідок обстрілу селища Першотравневе Харківського району пошкоджено житловий будинок, зазнав поранення цивільний чоловік, отримав медичну допомогу на місці. Триває розмінування деокупованих територій. За добу піротехніки ДСНС знешкодили 97 вибухонебезпечних предметів.